Вітаємо вас. Минулого четверга завершилася, мабуть, одна із найдовших в історії Полтавської обласної ради сесії. Розпочалась вона 3 червня, а продовжилась 18 червня. Щоправда, був двотижнева перерва. Перш за все тому, що депутати перший раз так і не дійшли остаточного висновку щодо перспективного плану створення нових громад на Полтавщині, об'єднаних і таке інше. Сьогодні все ж таки ми вже маємо цей план, адже таки друга частина сесії затвердила перспективний план. І, скажімо, у засобах масової інформації з'явилися такі повідомлення про те, що розпочалася на Полтавщині, для декого нарешті розпочалася територіальна реформа. Отже, що ж воно таке розпочалося, що це за перспективний план, ми сьогодні будемо говорити з депутатами обласної ради. І я представляю Бульба Степан Степанович, голова фракції Соціалістичної партії України. Юрій Віталійович Шляховий, голова фракції «Батьківщина», обласна рада. І Дмитро Іванович Христов, голова депутатської групи «Європейський вибір». Все ж таки, якщо от така заява, що нарешті розпочалася адміністративна територіальна реформа на Полтавщині, після того, як перспективний план було схвалено. Степан Степанович, наскільки це є оптимістична така заява, на ваш погляд? Я переконаний, що не можна говорити про якийсь оптимізм, тому що будь-яка реформа, вона повинна ґрунтуватися на економічній складові. Я зараз не стільки про зміст, скільки що справді реформа розпочалась. Ми про зміст будемо говорити, безумовно. Все ж таки, розпочалась територіальна адміністративна реформа? Мені здається, що краще про це скажуть ті, хто підтримує у такому вигляді адміністративно-територіальну реформу. Ну, ви як дипломат говорите, все ж таки, як депутат обласної ради. На першому засіданні сесії і на останньому я виступав якраз з критичними зауваженнями щодо цієї реформи. Тобто, на ваш погляд, не треба було голосувати за перспективний план на цій сесії? Що і зробила фракція Соціалістичної партії України. Ми не голосували за перспективний план у такому вигляді. Ну, добре, голова фракції «Батьківщина», ваша реакція? Чи справді реформа розпочалась, чи вона потрібна? Я хотів би спочатку звернути увагу телерадіокомпанії «Полтава» про те, що при висвітленні роботи сесії обласної ради треба додавати в новинах, ну і потім щотижневику достовірну інформацію. Так. Тому що після сесії в новинах була подінформація, що рішення це про затвердження схвалення перспективного плану було прийнято майже одноголосно. Але це, на мій погляд, не зовсім відповідає дійсності. Тому що більшістю голосів, але не одноголосно. Тому що було присутні 92 депутати на сесії, і 16 з них не проголосували за це рішення. Причому в новинах там вже було таке ж наголошено, що тільки соціалісти проголосували проти, але я, як голова фракції «Батьківщина» та ще 5 моїх колег по фракції в обласній раді також не голосували за цей проєкт. Що стосується само рішення. Я на наступний день, в п'ятницю, намагався отримати від апарату обласної ради схему на електронну пошту з тим, щоб була вона в якомусь такому вигляді і їй можна було користуватися. Але мені відповіли, що взагалі ще ця схема не остаточна. І вона буде доповнюватися і змінюватися. Більш того, я підтримую, Степан Степанович на сесії з цього приводу зазначав, що треба було надати перелік тих рад, які захотіли об'єднатися і в якому форматі, і перелік тих рад, які не захотіли залишитися в теперішньому стані. Цього також не було надано. Інакше кажучи, було грубо порушено регламент роботи обласної ради. Виникає питання, а що взагалі обласна рада прийняла?
Обласна рада прийняла, на мій погляд, тільки наміри про те, що реформу треба робити. Але я як представник партії ВО «Батьківщина», ми і не відмовляємося від того, що потрібно робити реформу. Але в законі прописан один із принципів – це принцип добровільності. І прийняття такого рішення повинно було відбуватися тільки при широкому обговоренні і при наявності відповідних рішень тих рад, які цього на сьогоднішній момент немає. Ну от я, наскільки знаю, була заява голови облдержадміністрації Валерія Головко після сесії. Він сказав, що перспективний план – це тільки наміри об'єднання, бо після схвалення на сесії обласної ради його відправлять на обговорення та остаточне затвердження у громадах. Це такий другий етап. Ну, це його слова. Згідно з законом про так зване добровільне об'єднання громад, після схвалення обласною радою перспективний план направляється в Кабінет міністрів для затвердження. І далі об'єднання відбувається в межах тих територій, які визначені перспективним планом. Ну, скажімо, можливо, у нас якесь таке ноу-хау на Полтавщині, можливо, так і направлять. Але ж так чи інакше, якщо говорити про зміни, порівнюючи із першим спробою затвердити перспективний план 3 червня, тоді було 76 об'єднаних громад планувалося. Так, так. Уже коли у другому читанні читали, їх лише залишилось 59. Все ж таки, ми зараз ще поговоримо про ці цифри, а пан Христов, розпочалась у нас реформа? Перспективний план нам дав таку змогу розпочати? Думаю, що розпочалась, незважаючи на те, що ще не всі області, не всі обласні ради прийняли таке рішення. Тому що там декілька, ну я думаю, що з десяток, мабуть, обласних рад вже прийняли це рішення. Я маю на увазі все-таки Полтавщину. Я належу до депутатів, які голосували за. Тобто я ставлюсь до цього позитивно. І вважаю, що ми повинні були прийняти це рішення, тому що з нього починається все інше. Оця реформа адміністративно-територіальна, вона є фундаментом всіх реформ, які потім будуть, або які вже йдуть, навіть і ті, що почалися. Дивіться, перш ніж обирати місцеві ради, да? Ми їх так називаємо, ради громад, ми маємо утворити нову структуру, так чи ні? Вже за новою структурою мають пройти вибори в тих громадах, які вже добровільно об'єдналися. І за нею йде реформа, вона тягне за собою реформу бюджетну, там, фінансову і так далі. Ну і далі впливає на економічний стан спроможних громад. Бо вони формуються з метою, що вони зможуть в такому, на такій території ефективно працювати. Отже, однозначно підтримувати реформу. Однозначно. Все ж таки, оцей крок ухвалення обласної ради, так, перспективного плану, створення об'єднаних громад на території Полтавщини – це вже реальний шлях до того, що реформи розпочалися на Полтавщині? Я думаю, що вже реальний не буде, скажімо, можливості тому повертатися назад? Ні, тому що 59 стало, а було 76. Ну, стосовно цифри. Да. От почекай, да. Деякі сільські чи селищні ради почали відкликати свої попередні рішення під впливом там різних факторів і так далі. Не дуже, скажімо, позитивних. Я думаю, що це просто в деяких радах навіть провокація відбувалася, що нічого хорошого не буде, давайте залишимо, як воно є, ми самі спроможні, дайте нам гроші, ми все зробимо. Ми це чуємо 100 років вже, з радянських часів і зараз 24 роки. Тому процес 59 є на сьогодні, а далі продовжиться формування території громад. Ніхто не забороняє. Хоча це відправляється в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів схвалює наше рішення, яке ми прийняли, а далі йде процес формування, до формування цих громад. Можливо, деякі громади залишаться, я не знаю, на 10-15 років несформованими. І це також може бути. Я вже наводив на минулій нашій зустрічі приклад Латвії, де теж принцип добровільності був закладений. От. І даремно, вони вважають, це було зроблено. Тому це дало деяким радам можливість тягнути цей процес на десятиліття. Можливо, у нас таке буде. А може, буде прийнято рішення завершити цей процес, об'єднати рішенням, там, я не знаю, Кабміну чи... Добре, ну врешті-решт, залишилось 200 рад сільських, які сказали, ні, ми не будемо об'єднатися, як ми існували в цих межах, так і існуємо. Тобто принцип добровільності все ж таки був дотриманий, Степан Степанович, на ваш погляд. Значить, Дмитро Іванович голосував за цей план, за проект плану. Але і зараз не зовсім, я думаю, чітко уявляє,
за що він голосував. Тому що ось оця схема, яка була роздана, іде сказано, що там вона стосується, от там визначено межі 59 громад. А все, що біле, то або не визначилися, або ці сільські ради визначилися жити в нинішніх умовах, за нинішніх меж там і так далі. Тобто вирішили зберегти сільські ради. Тобто уявляєте, що от за такий проєкт не можна було голосувати. Бо ні списку того, хто відмовився, а хто ще приєднався, але вже на рівні оцих окремих сільських рад, цього ж не було. І потім, коли я поставив вимогу голові обласної ради, що цей список обов'язково повинен з'явитися на сайті обласної ради, його досі немає. Але при всьому при тому, сьогодні, я прочитав буквально 30 хвилин тому на сайті «Української правди» статтю Володимира Гройсмана. Він заявив, що 9 областей України, в тому числі Полтавська область, прийняли, схвалили ці перспективи. Ну, формально схвалили, проголосували. Ну, так формально не може бути реформа формальна. Потім, от подивіться, правильно Дмитро Іванович сказав, що спочатку треба реформувати, створити нову структуру адміністративно-територіальну. Він натякнув, не добровільно, я так зрозумів. А вже потім, неважливо. Навіть це не, ну, хай буде добровільно. А вже потім робити вибори. А нам вже все навпаки. Ми не сформували чи адміністративно-територіальний поділ, зараз призначаємо вибори, а потім по мірі формування окремих об'єднаних територіальних громад обласна рада буде призначати в них, ну, вибори. У мене питання, Степан Степанович, займатися виборами. А ви бажаєте, коли треба було голосувати? Почекати, поки буде я вважаю, що, 100% я вважаю, що голосувати треба в межах регламенту, як визначено регламентом. У нас 59 громад утворилося. А скільки треба чекати, щоб ми з вами проголосували? Своєрідним законом роботи обласної ради, як і законом, скажімо, Верховної Ради. Юрій Віталійович, ваша точка зору, будь ласка. Ну, на мій погляд, взагалі треба удосконалювати сам закон про добровільне об'єднання громад. З тим, щоб не треба було взагалі визначати цей механізм схвалення обласної ради, затвердження Кабінету міністрів, з тим, щоб ті громади, які побажали б згідно цього закону об'єднатися, вони їм нічого не заважало це зробити. А не так, як зараз ми чекаємо, поки буде якась команда затвердження аж до самого верху. І взагалі, в цій ситуації закон побудований, і наша фракція ВО «Батьківщина» в Верховній Раді, вона наполягала на принципу добровільності. І при цьому, якщо всі інші, більшість погодились і прийняли саме такий закон, він повинен бути виконуватись саме таким чином. А в нас є спроба, намагання показати, що принцип добровільності діє, а на практиці цього не відбувається. А де є докази, що от у вас є докази, що недобровільно, от 59 громад об'єдналися? Ну, з приводу добровільності. Я хочу сказати, що, ну, добре, обласна рада не буде займатися цим, регіональна рада не буде займатися адміністрацією. Ви кажете, що хтось має проявити ініціативу. Хто ця людина, хто цей колектив, хто ця громада, де її взяти, яка почне процес утворення громад. Ви розумієте, що цей процес має бути кимось організований? Ну так спонтанно ж не буває громад. Державною повинна організовуватися. У нас тоді ніколи жодної реформи не відбудеться. Якщо ми скажемо, о, давайте принцип добровільності – це священна корова, і чекаємо, поки громадяни в селах, в селищах, в містах почнуть ініціювати об'єднання. Так чи ні? Дмитро Іванович, тоді, на мій погляд, повинна була більшість, яка впевнена, що треба робити недобровільно, і взяти на це політичну відповідальність. Більшість яка? В обласній раді? Верховній Раді. А, Верховній Раді. Так «Батьківщина» входить в більшість? Ні, то вона не голосувала. Входить в коаліцію, це більшість. Правильно?
Так я кажу, що, що тоді прийняла б рішення, що без принципу добровільності адміністративно це все поділили в Києві. Ну, я знов-таки чую про це принцип добровільності, яким чином порушила, наприклад, обласна рада, коли проголосувала. Він порушений вже взагалом, коли визначено, що протягом там, 2 тижнів, значить, добровільно до 1 червня значить, ви повинні об'єднатися. І при тому намалювали навіть схему, хоча вона абсолютно не дотримана в даному випадку, бо добровільно так не виходить. Але я навіть не про те. Можна і не добровільно. Але тоді влада, політичні сили, які визначилися щодо свого ставлення до цієї реформи, повинні брати на себе відповідальність, щоб не було потім зауважень, що, мовляв, а ви ж добровільно, вас же ніхто не примушував, а насправді то спонукали до цього об'єднання, бо визначили, що там, скажімо, та ж область, яка не зробить цього вчасно, як визначено там Кабінетом міністрів, вона не отримує якісь там дотації, субвенції і так далі. Угу. Де ж тут принцип добровільності? Ну, справді, уряд дуже чесно, до речі, висловився, хто не об'єднається, тот не отримує грошей на підтримку створення, затвердження. Оце вам відповідь стосовно добровільності. Але це якраз пан Ворона говорив про те, що, можливо, не дуже досконалий наш перспективний план, але ж він повинен своєчасно ухвалений бути, тому що ті, хто захотів об'єднатися, вони отримують кошти від Кабміну, а якщо б не ухвалили цей перспективний план, то ті, хто хотіли б, їх просто ці втратили. Слухайте, а як стосовно рівності громадян перед, на основі Конституції, рівності конституційних прав, якщо ми одним з державного бюджету, які об'єдналися, виконавши там вказівки центральної влади, значить, даємо більшу частку бюджету. Чому саме вказівки? Можливо, люди добровільно. Чому ви постійно думаєте, я що... Я абсолютно не кажу, що добровільно не вийде чи не вийшло би. Але просто треба владі виконавчій працювати над цим. Я можу... От я вам скажу, що ви подивіться, жодного разу заступник голови облдержадміністрації, якому визначено за функціями виконання цього закону, жодного разу не доповідав. Чому? У нього немає бажання, чи в нього немає знань, чи врешті-решт він не займається цим серйозно. Наскільки я знаю, що пан Орлов представляв на сесії обласної ради. Ну, пан Орлов не є заступником голови. Перспективний план, ну, він представляв декілька разів. Я припускаю те, що з боку обласної адміністрації і районних адміністрацій, як того вимагає, до речі, закон і методика утворення цих територій громад, спрацювали неналежним чином. Чому? Тому що саме ці структури мали сформувати групи. По-перше, на початку були сформовані громади, виходячи з фінансового, економічного їх там забезпечення, так? Тобто з фінансового забезпечення або спроможності цих громад розвиватися. І людям треба було довести районним адміністраціям і обласній адміністрації, під керівництвом цієї обласної адміністрації, довести людям те, що буде, що їх очікує і так далі. І оця робота, вона дійсно тут була на початку провалена. Але знаєте, я думаю, що я, наприклад, чув таке, що, скажімо, декілька сіл збираються, з яких рад такі були випадки. Вони обговорювали, об'єднуватися, не об'єднуватися, був представник райдержадміністрації, який розповідав, для чого це треба і що це може дати. От як ще людям треба було пояснювати? Ну, пан Шляхов, ось ви мовчите, як ви пояснити людям, що це для них буде добре чи погано і таке інше? Ви свою особисту думку про те, що закони, ще раз підкреслюю, що повинні бути досконалити і при цьому прийняти закон про місцеві референдуми і це провести повне обговорення. Тому що обговорення іноді було таке, що збиралися 10-20 чоловік, і вони вирішували за громаду, в якій там тисяча осіб. Такого не можемо. А це такі випадки були? Вони зафіксовані? Я от хочу таких, це з'ясувати. Ну, протоколи є. Таких випадків достатньо. Рішення ради є. Випадки, чого там говорити? Ну, тут ми можемо говорити про ще якусь таку громадянську активність громадян в певних сільських рад, певних сіл і населених пунктів. Ну, це можна і пояснити, оцю пасивність, бо люди зараз не цим турбуються, і не це їх турбує передусім. Але те, що реформа потрібна,
однозначно. Але у нас якось так виходить, що будь-які благі наміри, вони не на користь, а на шкоду. Вони настільки дискредитуються, що в результаті ми нічого не отримаємо корисного, позитивного. Ось щось схоже і в даному випадку, мені здається, чекає нас. Хіба ж ми вже маємо якісь негативні наслідки, от наслідок голосування обласної ради, наприклад, за перспективний план, який чудово так називається, формування територій громад Полтавської області. Що за проблеми, які виникають вже, на ваш погляд? Ось подивіться, ми говоримо про Польщу, про польський досвід. Так вони спочатку прийняли всі закони, необхідні для того, щоб функціонувало місцеве самоврядування на рівні європейському, а потім реформували все це. От подивіться, як було. Значить, у березні 90-го року вони прийняли всі закони, а у травні 90-го року провели вибори і обрали, значить, з новими повноваженнями, з новими ресурсами. А в нас ресурсів ще немає. Зате вже повноваження, обов'язки оцим об'єднаним громадам передають. Так, що стосується і освіти, що стосується медицини, там, доріг і так далі, і так далі. До речі, потім ми вам це... До речі, в Польщі це все відбулося не дуже добровільно. Майже за одну ніч, кажуть. Будь ласка. Ну, і нарешті в самому законі, в прикінцевих положеннях передбачено, що в тримісячний термін Кабінет міністрів повинен бути розробити декілька нормативних актів на виконання цього закону. Наскільки мені відомо, є тільки постанова, яка затверджує методику. І все. А треба було чітко з'ясувати, щоб було можливо для обговорення з громадами продемонструвати людям, що от так ви будете жити, як зараз живете, а отак, от якщо ви об'єднаєтесь, що яка буде різниця. Щоб було б зрозуміло, що де вони що отримують зараз. Тобто на мові конкретних цифр, розрахунків ви маєте на увазі. Але ж ви знаєте, от справді такий аргумент доволі часто озвучують, от відчувається пан Шляховий у нас фінансіст, от такі конкретні справді. Але ж я чую інше. От кажуть, що ми ще не розуміємо, що добровільне об'єднання громадян, вони об'єднуються самі і самі потім вирішують, що нема такої методики, згідно з якою можна вирахувати всі їхні потреби. Пан Христов, чи є, на ваш погляд, я, в принципі, що це вже добровільно, що ви на себе берете обов'язки? Я погоджуюсь тут із Юрієм Віталійовичем і Степаном Степановичем в тому плані, що законодавчі акти мають бути прийняті, ну, весь перелік, який є. Я, наскільки знаю, там 4 законопроекти подані в Верховну Раду, але ж виходячи з того, що закон був підписаний в лютому, правильно, да? Так, березень, квітень, і вже в травні ці закони повинні були бути прийняті. Можливо, це такі недоліки. Але що його виправити, я думаю, не складно. І Верховна Рада за бажанням коаліції... Ну, от закон про об'єднання добровільних громад, там передбачається певні, скажімо, правила, за якими вони будуть існувати. Більш того, є закон України про співпрацю територіальних громад, і якраз ним будуть користуватися ті, хто не об'єдналися. Між іншим, теж є такий закон. Тобто, можливо, законодавчо більш-менш все передбачено. Більш-менш, я маю на увазі. Якраз закон про співпрацю громад, він дозволяє в будь-яких умовах, навіть без цієї зміни адміністративно-територіальних меж там працювати. Мова про інше. От подивіться, ми знову ж таки говоримо східні країни Східної Європи. Значить, на них орієнтуємось. У Польщі на момент об'єднання валовий внутрішній продукт був тричі більший, ніж наш український. У Польщі на момент проведення цієї реформи було в 30 разів більше надходжень до бюджету в перерахунку на одного мешканця. І вони справді передавали не лише функції, не лише обов'язки, а передавали реальні ресурси. У нашому випадку, в умовах, коли держава не може забезпечити виконання навіть своїх функцій, визначених Конституцією, ми раптом говоримо, що от після реформи адміністративної у нас раптом все зміниться. Добре, ваша пропозиція – зберігати оцю жорстку систему централізовану, яка існує і понині. І чекати, поки чекати, коли там… Ні в якому разі. А як? Але
я ще раз кажу, починати з економіки, з економічних розрахунків, із реальних ресурсів, з передачі ось цих елементів. Степан Степанович дуже послідовний, спочатку економіка, потім все інше. От у Юрія Віталійовича спитаємо, що справді спочатку поліпшити економічні показники, а потім вже думати про територіально-адміністративну реформу, зокрема. Ні. І ту реформу, на мій погляд, треба робити одночасно. Але при цьому важливо, щоб ці показники і як це буде робити, воно було взаємопов'язане і доповнювало одне одне. Розуміло. Ну що ж, відверто кажучи, от ми зараз дійшли такого висновку, що одні вважають, що те, що проголосувала обласна рада за перспективний план, це вона, м'яко кажучи, поспішила, інші кажуть, що не можна відкладати. 24 роки ставимо економіку попереду, і всі розповідають про спочатку економіка, а потім все інше. Потім ми відмінимо і комуністичний символ, і так далі, і тому подібне. Треба робити все в комплексі. І економіка, вона буде розвиватися, якщо утворяться ці громади. Для чого вони утворюються? Саме для того, щоб розвивати на цих територіях і ту ж саму економіку. І, зокрема, там зміни податкової системи передбачені на користь більше цих громад об'єднаних. А як збільшити валовий продукт при такій системі, я не знаю. Як збільшити спроможність громад, сел, селищ, які існують сьогодні, щоб вони були економічно ефективними, я теж не знаю. Об'єднаним громадам обіцяють повноваження на рівні нинішніх міст обласного підпорядкування. Або районних рад, да? А скажіть, а хіба немає в районних рад там в адміністративному плані, а хіба немає проблем, скажімо, в того ж Комсомольська, чи в Лубен, чи в Миргороду? Вони ж міста обласного підпорядкування. Здавалося б, ось оці повинні жити в умовах, коли їм уже повноважень не збільшиться. Так чи інакше, справді, економіка дуже важлива річ, і ми знаємо про те, що розподіл ресурсів зараз 30/70 на користь центру. І центр, зокрема, говорить, об'єднуйтесь, а потім ми будемо вам передавати все більше і більше цих податкових надходжень. Чудова обіцянка, будемо на неї чекати з нетерпінням. Але так чи інакше, вже про майбутнє будемо зараз говорити. Перспективний план ухвалений, і він справді відправиться, зокрема, до Кабміну на затвердження. У нас утвориться нові 59 територіальних громад, 200 громад, які вирішили не об'єднуватися, вони будуть жити тим життям, яким жили досі. Теж таке соломонове рішення, як на мій погляд. До речі, так говорив пан Ворона, голова обласної ради. Соломонове рішення. В тому рішенні, яке буде направлено в уряд, то там, можливо, не 59 буде, а буде друга якась цифра. Ну, будемо стежити, будемо стежити. А вже це порушення регламенту прийняття рішення. Але ви знаєте, за цим журналісти будемо стежити, ясна річ. Ну, вже ви як депутати, а тим більше голови фракції, я думаю, ви теж будете звертати на це увагу і будете нам про це розповідати. Рішення прийнято, 59 відправити, а там може змінюватися, нічого такого страшного. Добре, про майбутнє, найближче майбутнє. Зокрема, і на цій сесії обласної ради, де хтось з депутатів говорили, люди, добре, за що ви голосуєте, спочатку зникнуть певні сільські ради, потім зникнуть райони, потім зникнуть областя. Кажуть, що це справді такий собі може бути наступний етап територіально-адміністративної реформи. Власне, утворення об'єднаних громад вже, мабуть, призводить до змін структур районного рівня. Степан Степанович, будь ласка. Звичайно. От подивіться, Сенчанська сільська рада прийняла рішення утворити об'єднану громаду, і в неї, те ж саме на своїх зібраннях, там кілька сіл сільських, більше сіл Лубенського району, погодились війти, більше того, навіть попросилися. Це вже змінює межі району, районів. В той же час, власне кажучи, всіми оціми ідеями цієї реформи було передбачено, що районів не буде. Мовляв, районні повноваження будуть передані об'єднаним громадам, і тим самим оці адміністративні послуги буде наближено до мешканців цих громад. Раптом Гройсман сьогодні пише, що нічого подібного, всі райони залишаться, і області залишаться, і так далі. Тобто таке враження, що і наверху
або ж вони досі не зрозуміли, що вони нам пропонують, або ж вони не всю правду говорять. Тому що якщо районні повноваження будуть передані громадам, то тоді чим займатимуться райони? Які в них будуть повноваження? А, певні повноваження, мабуть, мали на увазі. Наприклад, районна лікарня. Я дуже сумніваюся, що в кожній громаді буде лікарня. Або районна, там якась об'єднана школа, якщо громада вирішить, що повинна бути загальна районна. Ну, мабуть, сфера освіти і охорони здоров'я, вона так на тому рівні буде мати свій якийсь... Хорошо. Пан Шляховий, все ж таки, от ваше відчуття, а можливо, скажімо, ваша думка щодо долі районів, областей? На мій погляд, ми розмірковуємо тут, виходячи з яких чуток тільки. Ніякої достовірної інформації з цього приводу немає. Ну, ваша думка, якщо треба робити в цій ситуації, зберегти райони чи, може, щось інше? Ну, якщо один район буде однією громадою, то його, воно само собою об'єднається. Ну, да, от, а якщо там як є... не назви його. Да, да. А якщо є райони, ну, де там 5, 6, 7 там чи скільки там буде, то все рівно районний центр він повинен бути, тому що він об'єднає ці функції, які не буде виконувати тим невеличкі об'єднані громади, скажімо так. До речі, справді, згідно з законом, можуть всі громади об'єднатися одного району, утворити таку велику громаду. Межі області зберігаються. Я не знаю, в межах областей може якісь там переходи. Навряд чи вони будуть. В межах області, я думаю, що це буде зберігатися. А що буде з районами? Ну, да. Я так думаю, що їх, в принципі, вони розмиються, їх не буде так, як вони були. Ну, тут громада все перекроє. Степан Степанович часто Гройсмана, зараз голову Верховної Ради, цитує. Не знаю, що мав на увазі Гройсман. І, до речі, він нещодавно говорив, здається, представнику Європейської комісії про те, що ми до осені проголосуємо закон, зміни до Конституції, згідно з яким, скажімо, зникнуть такі структури, як райдержадміністрації і облдержадміністрації. Давня мрія соціалістів, між іншим. Ну, так. Да. Тільки вони ж знову ж таки, не до кінця договорюють і не пояснюють, що замість них з'являться так звані урядники, які матимуть, по суті, ті ж функції, більше того, навіть матимуть функції доповідати президенту для прийняття рішень про розпуск будь-якої ради, будь-якої територіальної громади. Тобто, якщо донині президент має право розпускати лише Верховну Раду, при цьому в Конституції чітко виписані основи, значить, підґрунтя для прийняття такого рішення, то тоді будуть будь-яку раду, будь-якої громади, значить, розпускати. І більше того, в проєкті Конституції, який вже є, навіть не виписано, в яких за яких обставин це буде. Ну, ми справді говоримо зараз про проекти, щоб не лякати наших глядачів. Це тільки ми розмірковуємо про проекти. Ну, власне, зараз обласна рада може там дві третини голосів відправити у відставку голову облдержадміністрації. Там, де виникає проблема з радами місцевими, їх можна розпускати. Але ж такі випадки були, розпускали, проводили перевибор. Вертикаль. Ну, яка різниця, президент чи хто, чи Верховна Рада? Ні. Коли ми говоримо про парламентську президентську республіку, до речі, ми якраз про це говорили, коли ініціювали політичну реформу. То ми говорили про обмеження повноважень президента, бо ми ж бачили і досі спостерігаємо. Степан Степанович, президент або Верховна Рада буде приймати рішення на підставі рішення суду. От якщо суд визнає, що Рада порушила, так, але там є рішення суду. Але це все ще, знову таки, це розмірковування про це можливі зміни до Конституції України. Лише рішення суду. Префект, чи як він там називається, не має права самостійно приймати рішення і подавати пропозицію там президенту, що я не Верховну Раду. Тобто не голова Полтавської облдержадміністрації буде, а буде просто суд, представник все... президента, так званий, який ви буде стежити. Ви праві, що це ще невідомо, так, як воно буде. Але ж я від вас хотів почути думку, от, пан Шляховий, от, справді, я так зрозумів, що ви все ж таки за децентралізацію, я так правильно зрозумів? Так? В тому числі і шляхом там укрупнення громад і таке інше, якщо це дуже добровільно, дуже чесно, дуже прозоро. Я правильно зрозумів. Якщо відбудеться це, і це зараз відбувається, то треба такі структури, як облдержадміністрації, райдержадміністрації, на ваш погляд? Безумовно, що ні. Ні, ну,
якісь обмежені функції з контролю суто загальнодержавних інтересів, вони повинні бути. Ну, це не повинно дублюватися та ж облдержадміністрація чи райдержадміністрація в тому вигляді, в якому вони є зараз. І більш того, я хотів би ще додати про те, що ці підстави для можливого розпуску, вони повинні бути дуже обмежені і взагалі чітко виписані. І при цьому враховуватися той момент, що зараз напіввоєнний стан в країні у нас маємо, то в зв'язку з, допустимо, наприклад, там якась рада там приймає якісь там сепаратистські рішення чи щось подібне, то на це повинна бути реакція. От, але ж не за будь-який там не те рішення, яке там хтось щось вважає, воно можливо його просто відмінити і все, а не ну в тому ж судовому порядку. Я розумію про адміністрацію. Так. Після обрання депутатів нових утворень громадських, так? Ну, нових громад, будуть утворюватися виконкоми, в тому числі на рівні області так само буде утворений виконком. І штата такого, як на сьогодні 500-600 людей в обласній адміністрації, не буде. Ви впевнені? Я впевнений, да. Тому що така адміністрація, вона не потрібна нікому. Там буде, я думаю, максимум 30-40 ну, може, до 50 людей. До речі, ініціатива Саакашвілі, вона якраз співпадає. Десь так, приблизно, в області має бути до 50 людей. Тим більше, що вони будуть фінансуватися, я так зрозумів, не з державного бюджету, як облдержадміністрація, а з місцевого бюджету. Обласна, виконком. Ну, виконкоми так. Я про виконкоми не кажу, я кажу про адміністрацію. Виконкоми формуються. І всі департаменти працюють в виконкомі. А що стосується не адміністрації, а префект, який від імені, представник президента, краще його назвати, представник президента, який контролює в регіоні, в області виконання положень Конституції, законів і так далі, там має бути невеличкий апарат, який розуміє, як проводити контроль за діяльністю той же ради. Те, що будуть передбачено створення виконкомів, це справді позитивний крок, перспективний. На рівні області, на рівні районів, якщо вони зберуть. Тобто реальна влада виконавча буде передаватися владі, і буде відповідати за яка обрана людьми. У нас так виходило, що ми граємось в вибори, там, обираємо обласну, районні ради там, і так далі, а реально керує ну, шляхом там делегованих повноважень адміністрації президента на рівні району чи області. Ну, це така, ви знаєте, якась історична навіть у нас традиція, наскільки я знаю, з російських часів губернатор був найголовніший на території певної району, потім був перший секретар, потім став представник спочатку президента, потім голова облдержадміністрації. От як подолати оцей, скажімо, історичний такий напрямок? Ну, це дуже цікаво буде. Ну, є світовий досвід, як його спостерігати за тим, що буде відбуватися. Але облвиконкоми, райвиконкоми, вони будуть обиратися згідно знов-таки пропозиції на сесіях обласної ради. Ну, я так уявляю, установча сесія після виборів, обираємо голову обласної ради, він є, очолює виконком, він же ж там, мабуть, набирає штат і формує уряд. Ні, деякі часи були, окремо були посади ж голів ради, голів виконкомів. Можливо, вони можуть бути об'єднані. Да, можливо, можуть об'єднати. Ну, мені здається, ну, як на мій погляд, логічно було б їх об'єднати, щоб не було у нас всі президенти, прем'єр-міністр. Дуже багато може бути розходу. Ну, це знову таки ми розмірковуємо, як воно може бути. Але як воно може бути, щоб обрати обласну раду відповідним чином, теж вже нам є конкретні приклади того, що як воно таки може бути вже восени нинішнього року. Верховна Рада прийняла до першого читання закон про, на розгляд, точніше, законопроект про місцеві вибори. І нарешті там прозвучало те, про що так давно говорили, що буде обиратися за пропорційними списками, відкритими списками. Поки що ми обирали, зокрема, цю нинішню обласну раду 50 на 50. 50 мажоритарка, 50 пропорційні закриті списки. Пропонуються відкриті пропорційні списки. Ви представники різних політичних сил. Ваша позиція
Це правильно чи ні? Будь ласка. Це правильно. От дехто говорив, що може передчасно для України, бо тут не розвинені не розвинена належним чином політична структура суспільства, політичні партії і так далі. З одного боку, начебто і так, але якщо ми не дамо основи для розвитку, то цього розвитку ніколи й не буде. І так будемо плодити от на рівні, вже зараз, здається, 250 там партій зареєстровано, чи чуть більше навіть. Останнім часом ще зараз формується 165 навіть партій десь там є. Звичайно, з одного боку, начебто, а як ці вибори можна організувати за такої кількості? Я так і сьогодні уважно прочитав цей проєкт, який взятий за основу першого читання. Так. В принципі, над ним треба працювати, однак основу він закладає перспективно. Мені здається, ну, я просто скажу глядачам, що пропонуються пропорційні списки, ви пропорційний список берете певну політичну партію. Відкриті. Там щонайменше там, ну, 20 прізвищ. Ви обираєте із 20 прізвищ одне, і хто найбільше набере голосів, то і буде представляти ту чи іншу партію, зокрема, обласній раді, якщо будуть зміни, безумовно. Тобто не партійний лідер буде визначати, хто буде представляти партію, а саме ви шановні глядачі, ви виборці. А пан Шляховий, ну як вам ця пропозиція? Фракція «Батьківщина» в Верховній Раді підтримала цей законопроект в першому читанні. У фракції був свій законопроект, але він, оскільки він не міг набрати підтримку, партія підтримувала цей законопроект. Але я на даний час я хочу сказати свою особисту думку, не партійну, не своєї партії, скажімо так. При тому, що на мій погляд, ми за багато було чого про відкриті партійні списки, але в ітогі ми отримали приховану 100% мажоритарку. Угу. І от якщо цей законопроект не буде вдосконалений при розгляді в другому читанні, то ми отримаємо те, що я вам сказав. Зрозуміло. Я завжди був прихильником, от в вашій студії, скільки разів я був прихильником пропорційної системи виборів, в тому числі з відкритими списками, як до Верховної Ради, так і на місцевому рівні. Але ж на місцевому рівні, наскільки я розумію, в проєкті лише області і райони на такої системи. А нижчий рівень буде мажоритарка. Громади будуть мажоритарки. Чому? Це дійсно структурує партії, тому що багато партій, і не всі вони беруть участь в виборах, а ті, що беруть, скажімо, не проходять, їх багато, але завдяки тому, що у нас лише раз були вибори в 2006 році за пропорційною системою до місцевих виборів, до обласних, 100% була в обласну раду і в районні ради, і міські в тому числі. Але це був один раз, і це не дало можливості і виборцям, і партіям структуруватися в більш потужні партії, в більш впливові партії і так далі. Тому цей процес треба запускати, і я думаю, що з часом ми будемо наближатися до тої системи, яка існує і в європейських країнах, і в Сполучених Штатах, ну, і в американських, там, і в інших країнах. Тому це позитивний момент, і його треба вводити в дію і працювати. Так, закон, я погоджуюсь з Юрієм, що проєкт закону не досконалий. Там 4 закони, але я сподіваюся, що депутати все ж таки розумні люди там знайдуться, які його удосконалять, і він буде відповідати назві і принципу, який виборці хочуть від Верховної Ради. Наприклад, подивіться, я перепрошую, хоч би щодо недосконалості закону, хоч би стосовно бар'єру, значить, прохідного бар'єру, 5 для партій, і 7 для блоків. Ну, я думаю, забагато це. Багато, особливо в умовах, коли і справді у нас ще політичні партії не набрали тої ваги і не є на такому, на такій стадії розвитку, щоб долати без всяких оці бар'єри. Щодо бар'єру, існує у світі бар'єр 1% і 10%. До 10%. Отакий рознос у відсотках. Але я думаю, що для України це дуже багато, 7%, навіть для блоків і для партії 5. Нам для того, щоб пройшли партії нові,
молоді, потрібно ну, максимум 3%, а може і 2, може і 1% для початку, щоб запустити свіжі сили, ну, нові людей. І тоді вже можна, от в країнах, де вже, знаєте, де вже все зрозуміло, все ясно, скільки там партій, їх більше вже не буде, їх 2 чи 3, і всі знають точно. Ні. Тоді можна і 10 ставити, правильно? Там у них і багато партій, да. Але голосують за 2-3, вони правильно, змінюються правильно. При владі. Тому в Україні, вже... щоб от зараз такий момент, коли можна було би долучити до цієї роботи депутатської молоді партії, які рік тому, там, 2-3 Все ж таки турбує одне питання, обласна рада. От навіть зараз, коли 50% вже за мажоритаркою, якщо подивитися на списки депутатів, ми побачимо, що більшість Полтава. Ну, правильно. А от як у цих списках можна врахувати, щоб все ж таки райони були представлені в обласній раді? От це можливо? Так. Ну, от ви оговорилися, але все ж таки є таке побоювання, що у нас можуть бути представлені ті ж регіони, які були, я маю до партії регіонів. Тому що багато тих мажоритарщиків, які зараз представлені в радах, вони зараз можуть попасти, перш за все, в президентські партії і отримують більшість, тому що вони, як правило, це заможні люди, і вони мають механізми для роботи з виборцями ну, на не зовсім законних підставах. Ну, тут також треба законом передбачити і такі речі. Підкуп виборців має каратися. І у нас вже є зміни до кримінального кодексу. Ну, але ж поки що ніхто не покараний. Ну, так, ну скажімо, інше, багаті так. Люди є не тільки, скажімо, серед колишніх регіоналів. Нічого страшного, кажучи. Пройде партія регіонів. До речі, от знову ж таки, щодо рівних можливостей. Ви знаєте, коли законом визначена грошова застава, то тим самим вже порушуємо ми можливості, конституційні права громадян. А там же в Конституції чітко записано, що кожен має право обирати і бути обраним. От обирати має право, а бути обраним є гроші, будь ласка. Тут, до речі, немає, цікавий момент. Треба зменшити грошову заставу. Ну, вона має бути, але ж має бути мінімальною якоюсь там. Далі, реклама. Ну, просто шалені ціни на цю рекламу. Ну. Взагалі цю рекламу треба заборонити. Рекламу, я маю на увазі на телебаченні, в засобах масової інформації, за гроші. Нехай в бюджет закладуть гроші, рівні права для кожної партії, певний час рекламний, і будь ласка, але щоб за свої гроші, і у когось там є 200 мільйонів гривень, а у когось їх немає. Там. Ну, між іншим, є закон. І тоді він кожного дня... І це наскільки мені відомо, є такі законопроекти, перший законопроект, згідно з яким партії повинні фінансуватися з держбюджету, це є така пропозиція. І другий законопроект, що на телебаченні не можна давати таку чистому вигляді рекламу, а тільки під час дебатів люди можуть збиратися, які хочуть потрапити до певних так. органів влади. Дуже мало часу. Ага. На жаль, є ще одна пропозиція до змін до Конституції. Як відомо, перед цією ще обласною радою, обласна рада ухвалила тоді рішення, було 90 депутатів, нинішнє скликання 120. Угу. Зараз у проєкті Конституції, змін до Конституції пропонується, що для таких областей, як Полтавщина, наприклад, 70 і все. От кількість законі, депутатів обласної закону. Ради. В проєкті закону так. виборчого. Це для всіх так. областей, чи там диференційно? Ну, там визначено чисельність, там якщо мешканців. 1,5 мільйона, то... Ну, нам десь 70. Якщо 1,100 мільйон і до 1,5 мільйона, то 70. Ну, у нас було 90. Ну, приблизно таке. Одним словом, нічого от, до речі, ми тут на початку говорили, неодноголосно проголосували за перспективний план, 78, здається, лише депутатів, хоча 76. Маємо зараз 76, хоча маємо зараз 118, так в наявності депутатів не було їх на сесії, вони прогулюють, м'яко кажучи. Отже, 70 підходить для Полтавщини, ну, дуже мало ні. часу. Не підходить. Степан, не підходить, я ще раз кажу, мало. І 90 було б нормально, і 120 було б нормально. Інша справа, ви кажете, що дехто не працює, так давайте живемо заходів до тих, хто не працює. І в законі. Не було, значить, протягом там півроку чи двох-трьох сесій, будь ласка, значить, ми ставимо питання про відкликання. Тим паче, що це буде реально зробити, легко зробити. Бо не треба вибори проводити. Ну, ці цифри, і все ж таки,
Було 90, стало 120. Раптом... Імперативний мандат. Послухайте, коли хтось говорить, що можна зекономити за рахунок зменшення чисельності, це як мінімум неправда. Тому що у нас тільки депутати Верховної Ради працюють за гроші, а всі інші працюють на громадських засадах. Отже, ви всі тут погодитесь, чи там 90, чи 70, чи 120, яка цифра? Я думаю, що 70 нормально. 70. Пан Віталій, може, по закону так. Я думаю, і 70, і 90, і 120 обласна рада буде працювати нормально і пристосується саме до цієї частини. Але законом треба передбачити. Але законом треба передбачити не менше двох від кожної об'єднаної громади. Тому що ви говорите про представництво. От давайте і визначимо. Не менше двох. Зараз ми маємо щонайменше 59, уже 120. От вам, будь ласка, 120. А якщо ще більше, то ми так і будемо як Верховна Рада. Ну, так чи інакше, скажімо, кількість – це вже вторинна, наскільки я розумію. Все, щоб працювало по закону і на добробут мешканців області, району, громади. Тим більше, що на бюджет це майже не впливає. Все ж таки, ми за те, щоб нормально функціонували органи влади на користь громад, народу і таке інше. Всі тут погоджуються з нами. Нехай, в принципі, так воно і буде. Я вам дуже вдячний за ваші відповіді. Вдячний шановним глядачам за те, що ви уважно стежили за нашою розмовою. До побачення.